Тим часом на Миколаївщині посадовцям повідомлено про підозру у заволодінні майже 5 мільйонів гривень бюджетних коштів під час реконструкції системи водопостачання. Скільки років загрожує чиновникам – далі у новинах. З урахуванням зібраних у кримінальному провадженні доказів, прийнято рішення щодо повідомлення про підозру посадовим особам за фактом заволодіння державними коштами у сумі майже 5 мільйонів гривень при реконструкції системи водопостачання в Миколаївському та Снігурівському районах області. Також розслідування, якого триває 6 місяців. Встановлено, що директор товариства з обмеженою відповідальністю під час виконання робіт в селах Тернуватий і Лазаветівка, зловживаючи службовим становищем, завищив обсяги і вартість виконаних підрядних робіт. На даний час триває процедура обрання підозрюваним запобіжних заходів та відсторонення їх від посади. За такі протизаконні дії посадовцям світить позбавлення волі строком від 7 до 12 років. За даним фактом проводиться досудове розслідування, як за 191 частиною 5, тобто розкрадання бюджетних коштів в особливо великих розмірах, так і щодо халатності посадових осіб управління капітального будівництва Миколаївської облдержадміністрації. Також чиновникам міняється службове підроблення, тобто внесення завідомо неправдивих даних в службові документи в частині виконання робіт.